Всім привіт! Сьогодні покажу одну з сувенірних банкнот, випущену НБУ. Вийшла вона 26 листопада 2020 року. Ця банкнота присвячена першому космонавту Незалежної України, Герою України Леоніду Костянтиновичу Каденюку. Він у 1997 році здійснив політ на американському космічному шатлі «Колумбія» у складі міжнародного екіпажу. Його завданням було дослідження впливу мікрогравітації на ріст і розвиток вищих рослин. Орієнтація банкноти вертикальна. Основне зображення лицевого боку банкноти – це портрет Леоніда Каденюка, над яким напис «Перший космонавт України». Вгорі праворуч – логотип Державного космічного агентства України. Під портретом напис «Леонід Каденюк» і його роки життя 1951-2018. Ліворуч від написів голограма у вигляді земної кулі, яка під нахилом змінює колір. Унизу на тлі молекулярної структури стилізоване зображення рослини, малий державний герб і прапор України. Під гербом цифра 1 та зображення космічного корабля і напис «Національний банк України». Основне зображення зворотнього боку сувенірної банкноти – це зображення космічного корабля «Колумбія» на тлі планет Сонячної системи. Над ним напис англійською «The first astronaut of Ukraine». Праворуч цифра 1 та зображення космічного корабля. Під ракетою напис 1997, рік польоту Каденюка. І унизу 2020, рік друку банкноти. Праворуч серійний номер і напис «Не є платіжним засобом». Тираж банкноти 50 тисяч штук, 40 тисяч з яких були випущені в сувенірних упаковках. Ось така цікава сувенірна пам'ятна банкнота. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.